Кримські поліцейські спільно з СБУ в Херсонській області затримали банду, яка контролювала злочинний бізнес на Херсонщині, Одещині, Запоріжжі, а також на території анексованого півострова. Члени угруповання збирали гроші з інших правопорушників до так званої спільної каси. Їх витрачали на особисті потреби злодіїв у законі та передавали до тюрем кримінальним авторитетам. Крім цього, виділяли кошти на підкуп службових та посадових осіб, повідомили в Нацполіції. За бандою правоохоронці стежили рік. Врешті провели вдалу спецоперацію із затримання та влаштували понад 30 трусів. Представниками злочинної організації за два останні роки було перераховано до вищевказаного общака близько 23 мільйонів гривень. 9 та 10 серпня поточного року на території Херсонської, Одеської та Запорізької областей проведені санкціоновані обшуки, під час яких вилучені докази вищевказаної протиправної діяльності.